тісто, яке лишилося, зараз буду виробляти у форми. Пані Тетяна з самого рання на імпровізованій кухні. Тісто з родзинками, як то кажуть, відпочило. Його час покласти у паперові форми для випікання. Потім їх ставлять у духову піч на заміну тим паскам, що вже випікалися. Святковий конвеєр працює злагоджено за годинником. Ну, доки ті не, ну, з півгодини стоять там, чи 15 хвилин, 20 хвилин десь так, бо випеклися ті і зразу ставимо їх. Вони якраз співають підійти. Отака у нас красота. Ось. Після випікання паски глазурують та прикрашають. Рецепт відпрацьований роками. Тетяна готувала великодній хліб ще з матусею. Я печу вже не знаю скільки років. І ще мамин рецепт, і так я нічого не змінювала. Знову ж таке душа до цієї паски, тому що щоб і дверьми не хлопали, бо внуки завжди теж як печу, то щоб і сквозняка, щоб не сквозняка, було. Да, і щоб вдалися. Не нервничати, не, ну, нічого коло них, треба, щоб все було з душою. Олійкою натираємо. Бачите, вони тоді яскраві, блистять. Великодній символ – крашанки. Саме тут їх фарбують лушпинням із цибулі. Виробництво екологічне, бо навіть казан із яйцями нагрівають на дровах. Кидаємо туди, тоді їх притолочимо, щоб вони там пірнали. І скільки по часу от воно там? Ну, як закипить, минут 10, ну, як яйця варені обикновені. Раніше наші бабусі робили, так і ми робимо це. Щоб хлопці руки не красили. Не іскусственне, тому що іскусственно тоді краска стається. А це, бачите, не залишається нічого, руки чистенькі. Але не хлібом єдиним. Саме тут, на волонтерській кухні, жінки готують вітамінні чаї, сушать овочі для сухих супів та борщів, а також родзинка столу – справжня домашня ковбаса. Продукти для смачних виробів привозять містяни та волонтери. Привезли нам м'ясо, дали там, тоді почали ми його перемолоти, прийшли, начинили, вчора вже пекли, сьогодні далі, завтра рано забирає. Ковбаска домашня залита. Крашанки, пасочки, лимони з імбирем, це як він кожен раз. А так, поки не ну, те, що на Пасху хочеться, бо так, то ми, в основному в нас вареники, голубці, це в нас такі пиріжки, да, це в нас таке, що ми кожен раз. Нам хочеться все віддати їм туди, все саме краще. Сьогодні от зараз крашанки красили, ми вперед їм красимо, а потім вже собі будемо, як там получиться. На кухні в кутку стоїть порцелянова жінка з розкішними формами. Солоха – це подарунок пані Світлані від родичів. Тепер це – талісман виробництва. Українська жінка завжди допоможе, завжди зігріє любов'ю. Син подарив, ну, сім'я синова подарили на день народження, шукали, каже, похожа. Кажу, хорошо, ще дідушку мають подарити. Загалом команда кухарів, волонтерів планують зробити не менше півсотні пасок. Натхненні, працьовиті та з величезною вірою у перемогу. Їх енергія передалась і знімальній групі, як кажуть жінки, на цілий рік. Я спитав, що загадують на Великдень, відповідь почув зі сльозами на очах. Що б я побажала, щоб тільки мир був, бо вже в нас нема сили. Ми вже всі, в кожної є частинка там. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.